Христі, браті і сестри, дорогі вчителі, Господь поблагословив нас цього року Слово у цьому Божому Правопорожецькому храмі зібратися у своїй повноті, щоб почати відзначати пам'ять святих чудотворця Миколая, чудотворця Мирнікійського, який народився наприкінці 3 століття на території сьогодні Туреччини, а тоді Візантійської імперії в Царгороді, від батьків благочестивих Феофана і Нон. І коли святитий єдина дитина тата і мами народилася, Господь явив свою благодатну милість від його младенчеського рів. Посередині п'ятниця святитий не доторкався до маминих грудей, і не їв її молока. Він не приймав усього того, що середа і п'ятниця кожен із нас поститься, пам'ятаючи страхи, люди із Каньота, і в п'ятницю страсні страждання добровіння Христа і його смерть за рід людський, і на третій день воскресіння і смерті. Святий Миколай, залишившись круглою сиротою у ранньому дитинстві, ним заопікувався рідний брат покійної матері Нони, єпископ Йоан, який прикладав велике зусилля того, що малій дитині дати на цей час достойну освіту, що він виконував всі закони і віління заповіді Божої, що він пам'ятав, де святий святкувати і шанувати ім'я Боже. І коли минули роки, цей же ж його опікунний духовний батько робить усе для того, щоб дитина стала тим пастором ревним виноградником Христового, щоб вести людей до Царства Небесного, щоб їхніми душами вони прославляли ім'я Пресвятої Троїці. І ось коли святий почав оголошувати молодим рукам свого священичого служіння проповіді, благодать Бога, яка виливалася з його голос, слухали, пам'ятаючи Слово Христа Спасителя, воду живу, яку є дає, потече у життя віше, а цю воду, яку ви п'єте, Слово захочете її приймати. І тому і ми, коли святкуємо сьогодні пам'ять святого Миколая, згадуємо, як він воскрешав мертвих, як він допомагав хворим, калікам, недужим, як він подавав гроші і милостиню. Коли він до нього ніхто не прийшов, ніколи він не зачиняв дверей свого дому. Він радо приймав подорожнє старих і вдів. Галітні стеблотки, подорожні. Є безліч прикладів було, коли він у місті являвся з намірним людям і застерігав, що вони не причиняли ніякого слабим, від яких залежало їхнє майбутнє життя і долю. І ми згадуємо те, коли святий Миколай воскресив померлого матроса, який впав з башти і розбився на смерть. Я бачу, що по дорозі сила молитви молодого священика, він прибувши у святий град Єрусалим, перед ним такий допомогом відкриє ворота, двері в храм Воскресіння Христового. І коли він сказав, що він мав віру і надію у стопідневому наше життя. Йому з'явилися у відінню сам Господь Свята Богородиця, і Христос сказав: «Повертайся назад до Мирнікії, бо в тобі я повинен прославитися і через тебе привезти багато душ на спасіння». І коли святий по слову Господньому повертався назад, ми зображаємо на собі ікону, як він бачив цей сон. Христос його давав у руках своїх святих дорогу в платі Євангелія, а Божа мати зняла з нього воз, голову хустку і покрила свого вибраного свого. Я сам благословив його на єврейське служіння. Святий Миколай відмовлявся ставати єпископом. І коли йому з'явилася велика милість, одному із старих єпископів, які засідали на соборі, і вирішили, хто би мав посісти єпископство правду, йому було сказано, що завтра рано разом до заходу сонця явіться у храм першим, то він повинні рукопокласти і рукопокласти бо єпископа Мирнікійського. І святий молився цій старі, і нарадо не побачив перед собою молодого священника, який запитав, як це назвати. І коли він дізнався все про нього і привів його на собору, тоді ж йому і сказали, що йому призначено є в його
єпископом кафедри Медикійської. Святий мій по своєму липовому смиренні любові прийняв волю пастирів, пастирів, суботу. І до кінця свого життя він ревно служив Богу і служив своєму народу. Немає, мабуть, такої брати в Україні, як рано і монастиря, Галичині, Поділі, на Слобожанщині, Буковині, на Волині, Донбасі і Слобожанщині, де би не було посвячено праву капниці чи монастиря вже святителя Миколая. Ми його зображаємо на собі ікона, що тримає від лівій руці церкву, собор, який він все своє життя служив, а в правій руці тримає меч. Бо, приклад, коли повний на заслужені вході в уділенні в місті Києвова, відявився імператора Константина і полукавно їм сказав, що нічого не робив, бо ці повне винен, бо понадобно вони заслужені на смертну страту. Ми молимося і просимо тебе, святого Миколая, задай нас перед престолом Божим, кого хто сьогодні в цьому храмі Божому є. То за ті 118 років відтоння в цій храмі збудовані і розтяжені, тут підчався, тут дійснювали з ним таїнство, крещення, миропомазання, сповідався, причащався, то знає, світ печінок Богом відспівався, і нести його на кладовище пішло звучити. Задає всім матерям, старім, дітям, молодушним, ходіть по дорозі, поверни її до їхніх сімей, що не було в нашому приході, сім'я і громаді, що не вихід, що спойдарував перемоги в Україні, що ми ніколи нічого не сумнівалися, а набравши терпіння, спірує все, що ми дали слово Своє, що тільки попросте ім'я Отця Небесного дасть вам. Без мене не можете нічого створити. Помолитва Пресвятої Богородиці Святого Чудотворця Миколая, нехай Господь помилує кожного із нас. Висловлює слова сьогодні разом з Святого Миколаєм, що не полежного, Оксані Івані Віра, і всім вчителям, батькам, вашим родичам, вам, дітям, які вивчили вчі, приготовилися до цього торжества пам'яті Святого Миколая. Хай Господь кожного із вас благодасть вір до воріння, вір до помоги Боже, що своїми добрими серцями знати слава ім'я Боже і цього великого чудотворця і святителя Миколая. Хай Господь кожного із вас сьогоднішній вечір добре Бо, що в своїй молитві, надії з вірою, просите, щоб помолитва святителя Миколая Господь вам подав, щоб ви були багаті, дорогі, щодо. Щоб ви ніколи не сумували, а духовно раділи, прославляючи все милостиво Господа. Помолитва Пресвятої Богородиці і Святого Чудотворця Миколая. Нехай Господь по цій пісні, яку зараз усіли будуть співати Богдан Миколая, любить, подасть нам, бо його великій любові, любові нам, нашим рідним, нашим сім'ям. І нехай ніколи не буде в нашому серці, в наших домах тривоги. Щоб вони були завжди в нашому домі, хліб, вино, пшениця, щоб батьки були своїми дітьми, а діти слухали, повинувалися своїм добрим дусям і мамусям, щоб ніколи не тривожили, щоб не дали, бо все у руках Божих Господь подає те, що ми своєю вірою, своїм життям насвобовуємо. Амінь. Жовтовий сніг випав на землю, зависли чутки на гілках, і запіліла сосен зелень у неполоханих гайках. Чорностувався квіт на зиму, берлозі темні і мрочні, лежить і згадує ужину, то усміхається у сніг. А за межі клен та перерези ховають ноги в теплий сніг і затихають обережно, аж до далекої весни. Він не вмер, він між нами йде. Вітаю вас, ялиночки, вітаю вас, звірята. Послухайте хвилиночку, що маю вам сказати. Через цей ліс увечері святий наш Миколай на зустріч із малечею поїде через гай. Отож, якщо бажаєте, виходьте теж на шлях, я вже усі ви знаєте, і звір, і кожен птах. Розступіться, дайте дорогу.
Костя. Зимовий вечір пав на плечі, неначе казка все навкруг. Біліє поле в темний вечір, біліє гай і брови рух. Прийшла наша пора, під кривою замерла річка, на відах її виграва, а дерево неначе свічка, немов іскриночка жива. Лише сніжинки на малятах, іскриться сніг, гріє все, а з неба у святкових шатах наш Миколай де принесе. Цілий рік ми працювали, і трудились, і співали, і усі листи збирали по усій-усій землі, щоб дарунки і дворі часу тут наготували. Thank you.
Миколай з небес весь час бачить кожного із вас. Ви знаєте, чарівну таємну ніч, коли спускається небесна вербиця, по цій небесній вербиці іде святий Миколай. Ви його дуже чекаєте? А ви його покличете? Давайте його всі покличемо, нехай він до нас завітає. Прошу. Діти, вас зібралось тут багато, і ще з 4 століття, і по сьогоднішній день кожен дорослий і малий у цей день чекає святого Миколая. І ви всі радісні, кожен, щоб добре вчилися в школі. Ви вчитеся гарно в школі? І слухняні? Добре. Зараз ви продемонструєте мені, чого ви за рік навчилися, чи віршики, які знаєте, чи пісні, чи колядки. А зато в кінці одержати подарунок або шоколадку. Добре? Так. Наш Миколай шов дуже з далекої дороги. Там самого-самого верху у селу багато з іншого разу багато ангелів. І він почав ще ходити. Але він дуже-дуже втомився. Тому я вас прошу, ми його зараз посадимо, добре? Щоб він відпочив, у нас іще дуже багато. Ми його ще маємо багато всього сказати. А ви розступіться гарненько. Стайте всі чепненько. Ми його отут привітаємо. Дамо йому відпочити, добре? Він так далеко до нас шов, що зовсім втомився. Дуже втомився. Але хоче подивитися, що ви знаєте і чого ви навчилися в школі. Пісню слави заспіваємо, щирим серцем нині враз. Миколая зустрічаємо, це святий величний час. Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Боже. Я звідтам йду і вість веселу несу у вас. Він приходить по таєм, ще ніхто його не бачив, та у ліжечка дитячі він кладе під подушки подарунки та книжки. Зорі сяють ясно, світить місяченько, щоб Миколаю ніч було гарненько, з неба до землі. Там його чекає діточки малі.
кави, папірці, як старанно за гектарем. Я хотіла ведмежати, і пухнасти, і смішне. Може, добрий Миколай і подушку покладе. Я б я вона була мед і галин. Патоньки покладе, не купорину. Повішу на ялинці, я блискітки ясні. Нехай собі іскірочки дихаються мені. І куйки молодічні, а елики мої. Кукуйки нами злинки засяють на лінні. Ціла ніч прошу може, аромат розколовча. Катаємо і прикраси виробляємо, випікаємо печі, пряники і кавичі. Треба чарним діткам подарунки спакувати, а що проділи щиро і хлопчики, і дівчатка.
все знає, хоч любить нас та бачить все. Від чемних лайових вітає і радість їм за це несе. Прекрасне свято – це у грудні, приносить віру в чудеса. І знають всі, що в тяжкі будні віра у святі все спасе. Дитиненько, любе, до тебе сьогодні приходить святий Миколай. Тож будьте готові вітати святого, про речі у цій пам'ятай. Шануйте тата і маму, любіть їх і слухайте, як слухали Ісуси малий. Очистити пильно і духом не падай при кожній невдачі своїй. Затям, лише воля і праця невтомна, тебе до звиття ведуть. Лише воля, надія, любов непоборна, до істини вказують путь. Люби Україну, люби усім серцем, прекрасний, чудовий свій край. За нього Спасителя Бога моли, як молить святий Миколай. Пошли нам, Боже, маленьким діткам, щастя і здоров'я на многі літа, щоб виростали здорові і сильні, душею чисті і серцем вільні. Щоб нам світила зірка доля, щоб ви не знали малиха ніколи, щоб виростали розумні і сильні, душею чисті і серцем вільні. Ростіть же, любі діти, вибирайте всі дороги злі для Бога і рідної землі, хай шлях один вам світить. Люби, святий очі, глянься над нами, радість нам велику дай, молею Бога за наш край. Хай зоріє доброта. Честь і слава, і хвала, рідний край наш не минай, добрий святий Миколай. Святе Отче Миколаю, я тебе благаю, злися ти на рідний край, щастя й дому йому дай. Дай здоров'я нам міцного, розуму та волі, дай миру і спокою, жить добрій долі. Любіть свою мову, батьків, рідних, школу, усе, що навколо рідне до бою. Любіть небо синє, ліси, землю, ріки. Пишайтесь країною з малку до віку, на многі добрі, добрі літа. Святий Миколай, який прийшов з небесного престола, знає, що ви не тільки гарно вмієте розказувати віршики. А давайте ми йому ще щось заспіваємо, добре? Він дуже втомився. І ми, напевно, всі знаємо пісню про святого Миколая. Ой, хто-хто Миколая любить, добре? Прошу. Я скажу усе, що знаю.
Пресвятом Миколе, хоч ми любите дівчат, вже є маму і тата. Ми шануємо рідні слова, братівську рідну мову, рідні книжечки читаємо, рідні пісеньки співаємо і молитвою, що мати нас навчила в рідній хаті. Ми звертаємось до Бога про опіку і допомогу за добробут Україні, за бабусеньку, за рідку, за дідуню і за тітку. Молодець! А хто ще знає вірші? Забіг сніга мергай, діди, що ти викувай, коло нього на килятах, сині оки, як гулята, хоч на долі зимний час, на зимку святий по нас. Кожній мешканій дитинці, ані він дає росниці, восени тебе отику, тиху нам зуби велику, далі стане більш дай, звеселений світний край. Молодець! Ти знаєш вірші? Ми тебе чекаємо, виглядаємо, Миколаю. Ся ти, Миколай, іде по хати, дітям подарунки всім віддати. А ще хтось знає вірші, правда? Миколка, ходи. А ще хто знає віршики про Миколая? Воно дуже боялося одного чоловіка.
батька, який мав таку довгу бороду, який був одяг на рік обірте, наче золото срібло одяг, і він дуже був добрий. Він подобався всім. Його любили маленькі ангелята, його любили великі ангелята, бо кожній дитині, яка до нього приходила, він завжди дарував любов, завжди дарував опіку і завжди ніколи не метав бідної дитини і сироти. І от одного разу, у той чудовий день, Господь покликав його і сказав: «Що би ти заважав, щоб я тут для тебе виконав?» Він похилив голову, як покірний слуга перед святим, і каже: «Я нічого не хочу від тебе, але прошу, дозволь мені хоча б раз в рік у численній супроводі моїх добрих помічників-ангелів завітати